Аби подивитися, як курсанти складають присягу, приїхали їхні родичі. Прийшли подивитися, як внук прийме присягу. Починав зі скаутів з 8 років, так що я там пішов далі. Скаути, ліцей, крут. Ну, а тепер пішов сюди. Я приїхала до свого хлопця. Так, я трошки переживаю за те, що ми будемо рідко бачитися, але я думаю, все буде гаразд. Так, як ми знайомі із школи. На наступний рік планую сюди вступати, тому що мені подобається військова служба. До курсанта Богдана Гончарука, який сьогодні вступив на спеціальність охорони державного кордону Житомирщини, приїхали дядько, бабуся та інші родичі. Я прийшов до свого племінника. Він з дитинства мріяв до воєнного вступити. Емоції найкращі, які можуть бути, тому що все-таки свій племінник, я його з дитинства знаю і дуже за нього я радий. Ми дуже раді, що він поступив у вас заклад. Заклад престижний. У нас він дуже, ну, знаєте, на такому рівні оцінюється високому. Дуже рада, що мій внук тут буде навчатися захищати нашу державу. Сьогодні склали військову присягу 349 курсантів. Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути вірним і відданим, обороняти Україну і захищати її суверенітет. Олексій Люберець вступив на факультет правоохоронної діяльності, приїхав з Вінницької області. Розповідає, він сім'ї військових. Я мріяв стати прикордонником, тому що бути військовим – це в мене сімейна традиція. Незалежно від того, що усі чоловіки в роду були військовими, в різних військах, військових частинах, я вирішив стати прикордонником, це так, як це була дитяча мрія. Я сам військовий, колишній вже пенсіонер, але готував дітей, так як мене батько мій військовий готував, так як я своїх дітей готував з дитинства, з народження. У мене просто серце тьохкало, дуже переживав, але дійсно, як моя дитина сказала, це дійсно гордість для мене. До першого курсу 51 – це військовослужбовець-контрактник, а 349 – це юнаки, дівчата, цивільна молодь, які сьогодні і приведені до військової присяги. Хочу сказати, що молодь креативна, молодь така дійсно з молодечим таким запалом. Всі успішно склали програму початкової військово-прикордонної підготовки. Школа викладання іноземної мови. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.